3 грудня, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Окупанти не змогли притягнути Ервіна Ібрагімова до дачі свідчень у так званому суді. Його хотіли допитати у якості свідка сторони обвинувачення у так званій справі щодо лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Минулого засідання окупаційний суд ухвалив рішення про його примусовий привід, але так званий судовий пристав не знайшов його. Нагадаємо, член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов був викрадений чоловіками у формі ДПС поблизу свого дому в Бахчисараї пізно ввечері 24 травня 2016 року. Приставы посетили его дом, и отец Эрвина Ибрагимова сообщил о том, что Эрвин был похищен в 2016 году людьми в форме сотрудников ДПС, и до настоящего времени его местонахождение неизвестно. В этой связи, поскольку представлен только рапорт, я ходатайствовал перед судом о направлении судебного запроса в тот следственный орган, в производстве которого находится дело о похищении Эрвина Ибрагимова, для того, чтобы они предоставили сведения, в каком состоянии дело, найден Эрвин, не найден, что происходит. Суд удовлетворил это ходатайство, и соответствующий запрос будет направлен. Через те, що свідки не з'явилися на так зване судове засідання, наступне призначили на завтра. На думку адвоката Миколи Полозова, окупанти намагаються навмисно затягнути із розглядом так званої справи. Нагадаємо, окупанти звинувачують лідера кримсько-татарського народу у нібито незаконному перетині російського кордону. Мова йде про спробу національного лідера кримських татар в'їхати до Криму з Херсонської області в травні 2014 року. За період окупації релігійні організації Криму оштрафовані майже на 1,5 мільйона рублів. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. За їх даними, на кінець листопада на окупованому півострові зафіксовані 104 адміністративних проваджень щодо релігійних організацій та їхніх членів. Таким чином, схвалено штрафів на суму щонайменше 1,5 мільйона рублів. Експерт Кримської правозахисної групи Олександр Сєдов відзначає, що такі дії окупаційної влади Криму є порушенням як Женевської конвенції, так і Європейської конвенції з прав людини. Зокрема, статті «Свобода думки, совісті та релігії». Росія порушує в окупованому Криму декларацію ООН про права корінних народів. Про таке розповіла перша заступниця міністра закордонних справ України Емінє Джепар під час участі у 13-й сесії експертного механізму ООН з прав корінних народів. Джепар проінформувала про триваючі грубі та систематичні порушення прав людини на території окупованого Криму, зокрема кримських татар, та наголосила на невиконанні Росією як держави-окупантом своїх зобов'язань, передбачених міжнародним гуманітарним правом щодо захисту цивільного населення у період поширення пандемії, повідомили МЗС. Окрім цього, заступниця міністра торкнулася проблематики порушення релігійних прав, незабезпечення мешканців Криму належним доступом до медичної допомоги, створення додаткових пандемічних ризиків через оголошення чергового незаконного призову до російської армії та триваючу кампанію з переселення громадян Росії на окупований півострів. Привернула увагу до нинішньої ситуації із відсутністю належних медичних умов та послуг із пандемією COVID-19, яка забрала життя багатьох моїх співвітчизників в Криму. Росія як держава-окупант вкладає величезні кошти в мілітаризацію півострова, розбудову військової інфраструктури, а надати якісні медичні послуги не в стані. Масштабних інформаційних кампаній в Криму щодо того, як діяти в умовах коронавірусу, теж не спостерігалося. Зате мільярди грошей РФ вкладає в свій фейк-пром та спробу дискредитувати мою країну та громадян. Окрім іншого, корінні мешканці живуть в умовах політичних переслідувань, заборон органів самоуправління, обшуків та катувань, зникнень та депортацій. У Верховній Раді України створили міжфракційне об'єднання «Кримська платформа». Про це під час пленарного засідання повідомив спікер парламенту Дмитро Разумков. Співголови об'єднання – 5 народних депутатів. Від фракції «Європейська солідарність» – лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Від фракції «Голос» – делегат Курултаю кримсько-татарського народу Рустем Умєров, а також народні депутати від «Слуги народу» Єлізавета Ясько та Вадим Галайчук.
Гнатюк. Нагадаємо, у листопаді в ефірі телеканалу АТР народний депутат Рустем Умєров заявив, що міжфракційне об'єднання «Кримська платформа» буде спрямоване на те, аби залучити народних депутатів до роботи платформи з деокупації півострова. Milletvekilleri arasında birkaç husustan mühim. Ця платформа дуже важлива для народних депутатів. В першу чергу, якщо треба буде ввести необхідні зміни в Конституції або ухвалити тріаду законів, важливих для кримських татар. Говорячи з представниками фракцій або міжфракційного об'єднання, ми можемо залучитися підтримкою народних депутатів. Ми повинні пояснювати значення Кримської платформи своїм партнерам. Можна пояснювати на рівні президентів, міністрів, або народних депутатів. Моя мета – нехай про цю проблему знають в парламенті Франції, Меджлісі Туреччини, Конгресі та Сенаті США. Тому що в підсумку депутати тих парламентів зможуть звернутися до своїх урядів з Кримською платформою. Bir ricada bulunabilirler. Не вважайте мертвими тих, хто вбитий на шляху Аллаха. Цим рядком з Корану підписано пам'ятний камінь загиблому українському активісту та добровольцю Аміні Окуєвій. Меморіал «Скелю» встановили на місці її вбивства у селищі Глеваха, що на Київщині. Вона навмисне виконана з бетону, щоб промосковські вандали її не пошкодили. Згодом на цьому місці на її честь облаштують сквер. Згадати Аміну Окуєву зібралися рідні, друзі з Майдану, побратими з фронту. Помолився за її душу імам Вінницької мечеті. Мати Ірина Камінська каже, Аміна не знала страху на фронті, тому кілери підло вбили її в тилу. Тепер для рідних і побратимів справа честі покарати винних у розправі, хоча переконані, що це було замовлення з Москви. А поки, кажуть, цей меморіал буде нагадуванням про незламного воїна, який боровся за волю українського та чеченського народів. Амина – это воин, который не боится. Это воин, который идет вперед и отстаивает единое право человека быть свободным и жить в своей стране. Для кого-то жить в своей Украине, для кого-то жить в своей родной Чечне. И чтобы ты жил, будучи свободным, а не рабом. И для нее это было очень важно. Ее смерть не была напрасной. Выражая свой молчаливый протест, в Чечне сотни девочек тогда назвали именем Амины. На Украине я опекаю несколько из них в Одессе, поскольку там нахожусь. Но я от всей души хотел бы подчеркнуть, что очень благодарен, что Украина не забывает свою дочь, чтит ее память. И победа будет за нами. Герои не умирают. Украина будет навсегда. Я специально это говорю по-русски, чтобы там в Москве услышали, что мы отомстим. Ничего не закончено. И мы все помним, и ничего не закончено. Мы тоже к вам придем. Аміна Окуєва, нагадаю, учасниця Революції Гідності та війни на Донбасі. Служила в батальйонах «Київ-2» та «Золоті ворота». Потім взяла участь у створенні миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Незадовго до загибелі вона спробувала себе як журналіст і ведуча і записала свою першу і останню програму «Герої Кавказу» на телеканалі АТР. 30 жовтня 2017 року автомобіль, в якому їхала Аміна Окуєва з чоловіком Адамом Осмаєвим, обстріляли на Київщині. У смерті Аміни українські спецслужби побачили російський слід, а в січні цього року правоохоронці затримали ймовірного вбивцю. Затриманий уродженець Дагестана. В Україні він займався замовними вбивствами і, ймовірно, очолював мережу кілерів по всій Європі. Зараз він в СІЗО. Політичний конфлікт між Україною та Росією. Представник Росії в ООН визнав, що війна на Донбасі – це не внутрішній конфлікт в Україні, а політичний між Україною та Росією. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила українська делегація в тристоронній контактній групі з урегулювання ситуації на Донбасі. Василій Небензя зробив таку заяву під час піар-акції, яку організувала Росія під виглядом неформального засідання Ради безпеки. Вчора представники РФ намагалися використати Раду безпеки ООН для легітимізації представників терористичних організацій ЛНР та ДНР.
Українська делегація назвала заяву Небензі найбільш цікавою і навіть сенсаційною. Щонайменше на сьогоднішній день набагато легше ховатися за кваліфікацією цього конфлікту як конфлікт між Україною та Росією. Фактично, цей конфлікт є політичним конфліктом між Росією та Україною. Але влада, звичайно, виходить за межі цього визначення. 3 ворожі обстріли та чергове дистанційне мінування. Окупанти тричі відкривали вогонь по українських позиціях в районі Водяного, що на Донеччині. Гатили зі стрілецької зброї та з танкового автоматичного гранатомета. В тому ж районі окупанти втретє за цей тиждень запустили заборонену уламкову протипіхотну міну ПОМ-2. Окупанти намагалися дистанційно мінувати наші позиції і сьогодні. Та вперше за довгий час гатили з мінометів калібром 120 мм. У складі Об'єднаних сил обійшлося без втрат. Так, неподалік Водяного ворог застосував декілька мін калібром 120 мм, а також здійснив дистанційне мінування позицій наших військ, використавши декілька заборонених мін ПОМ-2. Про зухвалі та підступні дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців, застосування ворогом заборонених зразків важкого озброєння негайно було повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону спільного центру контролю та координації питань припинення вогню. Рекордне число одужань від COVID-19. В Україні другий день зменшується кількість активних випадків. Минулої доби виявили 14 496 хворих, ще 243 людини померли внаслідок хвороби. А одужали рекордні 15 372 людини. Це результат карантину вихідного дня, впевнений міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Каже, 3 тижні обмежень помаранчевої зони вкупі з жорстким карантином на вихідних мав приборкати урагани зростання кількості хворих. Хоча не всі й дотримувалися урядових настанов, визнає міністр Степанов. Втім, фінальний результат, каже, маємо побачити наприкінці цього тижня. Хоча динаміка до зменшення кількості хворих вже помітна. Максимальний ефект, на який ми розраховували, це зменшення захворюваності до 20%. Чому саме такі цифри? Знову ж таки, виходячи з законів епідеміології і виходячи з досвіду інших країн. Це був максимальний ефект, на який ми розраховували, але головна мета була збити це ураганне розповсюдження, зростання кількості хворих. От саме зростання кількості хворих. В окупованому Криму вчора зафіксували 316 нових випадків COVID-19. Ще 11 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Жалюгідне становище медицини в Криму визнала навіть депутатка Російської думи від окупованого Криму Наталія Поклонська. Каже, місць в лікарнях немає, а швидка не завжди їде до пацієнтів. На всіх не вистачає навіть тестів на COVID-19. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов. А о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.